що спрацює, чи може працювати Верховна Рада України? Це питання я формулюю. От коли дивлюся на новину, Цензорнет пише, що 17 нардепів від «Слуги народу» написали заяви про складання мандата. Про це говорить Давид Арахамія. Наразі єдності в Верховній Раді немає. Єдність була 1,5 роки тому. Нині ситуація гірша, ніж до повномасштабної війни. На думку Арахамії, Україні загрожує парламентська криза через депутатів, які хочуть перестати працювати. Далі пряма цитата. У нас уже 401 людина в парламенті. Одну ще ми точно відпустимо за медичними обставинами. Буде 400. 226 – мінімально необхідна кількість для ухвалення рішення. Із 400 уже важко збирати, чесно кажучи. В інших фракціях і партіях я теж знаю, що є люди, які хочуть піти. І ось Арахамія каже, що фракція вирішила не давати голоси на складання мандатів. Що за процес відбувається? Свідками чого ми є? Ну, чесно кажучи, я б радів, що люди, які чомусь потрапили в Верховну Раду, хочуть з неї піти. Тому що якщо людина не відчуває, що вона є представником українського народу, а їх лише 450, ну, за списком, мало би було. Це лише 450. Це, знаєте, якщо вони зберуться на Майдані, то ніхто майже не зверне уваги. Це мало, просто це реально мало. І що людина себе не відчуває представником цього народу, не відчуває цієї відповідальності, яка лежить на тобі. Тим більше в такий історичний момент, коли ця відповідальність стає дійсно історичною, то хай йде. Їй там нема що робити. Це не та людина, яка... Це людина не на своїй позиції, скажімо так. Вона намагалася з'їсти більше, ніж... Пане Леоніде, от світоглядно я з вами погоджуюся, але нині є конкретний орган в конкретних історичних обставинах. І, припустимо, депутатів, якщо вони йшли за списком того ж «Слуги народу», їх можна просто замінити на наступні імена у списку. Списки були досить довгими, якщо там наступного не буде, другий, третій знайдеться, хто зможе посісти це місце. Але якщо це були мажоритарники, тут уже закон зобов'язує проводити вибори, агітацію і так далі, і тому подібне, що зараз зробити не можна. А це ставить під питання роботу парламенту. Все ж таки завдання серйозні. Стоять і завдання, наприклад, це все ще на слуху, не внесений так новий текст закону про поліпшення мобілізації, але він, вочевидь, буде найближчим часом розглядатися. Євроінтеграційні закони, а тут Верховна Рада, ну, все ще матиме завдання. Так, зараз більше уже такий етап роботи уряду, але і для Верховної Ради теж знайдеться. Відтак, ми не можемо залишати під питанням роботу цього органу. Ну, нехай Арахамія знов, знаєте, у нас правляча партія, ніхто не пам'ятає, як звати її керівника. Мене теж випало з пам'яті, як звуть цю жіночку, яка зараз її очолює. Розумієте, про кого, так? Наступниця Корнієнка, яка там, так, приємниця Корнієнка. Ну, не пам'ятаю, ну, правда, випала в мене. Тобто це йдеться про те, що така партія, знаєте? І це проблема Арахамії, так? Якщо в нього вибуває там 17 бійців, що в нього нема наступних. Ну, нехай він не перекладає на суспільство, на всіх власні проблеми. Що ти, ну... Взагалі, чесно кажучи, «Слуги народу», вони не виправдали цього звання, які ви «слуги». Так? І тому мені здається, що вони мають ці питання закривати. Так? Саме за партійними списками, там, де за партійними списками. А що стосується роботи Верховної Ради, вибачте, ну якщо у вас 400, все ж таки дійсно більшість 226. Ну, слухайте, ніхто зараз не буде розглядати якісь конституційні питання. Ну, мені здається, не буде. Так, а все інше, все ж таки, ну, якщо ви не можете зібратися, ну, знову, це чиї проблеми? Це ваші партійні проблеми. Ви набрали туди тих, які чомусь не можуть під час війни збиратися у Раду. Ну, хто ви після того є? Ну, це, вибачте, це визнання власної імпотентності. Ну, блін, ну, хлопці, дівчата, що ж, ну, це смішно. Тому нікого, як там, нікого не жалко абсолютно.
Пане Леоніде, а скажіть, будь ласка, от із цієї ситуації нам варто робити якісь далекосяжні висновки про політичну карту і політичне життя у перспективі, у майбутньому? Ну, колись вибори будуть, і от якби не було війни і воєнного стану, то подібного плану політична криза, вона би мала вирішуватися виборами. Якщо ці не можуть, не хочуть, значить, мають бути інші. І це би були або довибори на місце тих, хто з мажоритарників хоче піти, або це були би просто вибори, змінився би склад парламенту загалом. Але от зараз час особливий. Зараз дійсно політичного життя вповні немає. Парламент працює інакше. Ми за ним не стежимо. Суспільство відвикає стежити настільки уважно, можливо. Або просто в інших паттернах починає мислити. Самі депутати, от ті, хто хочуть піти, вони ж розуміють, що зараз у них є якісь інші завдання. Можливо, вони хочуть піти, бо вони будуть кориснішими в іншому місці якомусь, вони так вважають. Або, можливо, вони хочуть піти, бо вони не можуть реалізовувати того, на що вони розраховували. Або не можуть бути законодавцями такого рівня, як хочуть. Або, не можуть захищати бізнес свій, або не можуть швидко заробляти, як це ми звикли думати, принаймні. Так, от такий загально поширений є стереотип щодо депутатів українських. І от в перспективі, зараз ставлення до цього, вочевидь, буде змінюватися. А хто взагалі піде у Верховну Раду? От хто будуть майбутні політичні сили України? Виходить, і швидкий заробіток, і захист бізнес-інтересів уже не дуже на часі, як-не-як, краще-гірше, але розбудовується антикорупційна система, все ж таки до відповідальності притягується хоч хтось. А з іншого боку, ми бачимо, що і політичне життя якесь трішки дивне і шкутильгаве. Що буде? Та буде те, що завжди. Тобто, якщо війна закінчується, то нормалізація настає, і знову ніхто нікуди не подінеться. Ті ж бізнес-інтереси, тобто партії будуть лобіювати інтереси своїх спонсорів і так далі. Це буде нормальне політичне життя, все повернеться в норму. І, чесно кажучи, на жаль, мені здається, що навіть ці репутаційні якісь речі, які відбулися під час війни, для багатьох будуть забуті. На жаль, мені здається. Все ж таки, мені здається, будуть забуті. Хтось, хто там яскраво, може, відзначився, так? Ні. А здебільшого навіть не пригадають. На жаль, це теж частина такої нормалізації. Казати, що будуть якісь там великі висновки, мені здається, що ні. А що стосується конкретних партій, конкретних організацій, так, мені здається, що та ж «Слуга народу», якби мене хтось запитав, на наступні вибори ця політична сила має ребрендінг провести, теж повикидати тих, кого ще не повикидали, створити якісь, може, блоки, коаліції з іншими, з політичними силами і йти оновленою, тому що це ганьба, чесно кажучи. Те, що ми побачили. Це стосується інших партій, до речі. Це таке. Дійсно, ви праві, що Верховна Рада, яка обиралася в 2019 році, вона обиралася виконувати зовсім інші завдання, ніж ті, які стали дійсно в історичний час, коли це такий дійсно виклик. І гідними цього виклику виявилися, може не одиниці, але десятки, точно не сотні в цьому великому парламенті, який мав би мати 450 достойних, найдостойніших людей. Вони там є, вони не найдостойніші, на жаль. І це проблема, до речі, завжди всіх парламентів. Ми розуміємо, що не у всіх парламентів світу, навіть у доскональніших там демократіях, вони там всі такі прям золоті люди. Пане Леоніде, а от один аспект у тому, що ви говорили, якось зараз зачепив мою увагу. Ви сказали, що багато що забудуться навіть скандали, якщо вони не були суперглобальними. А скажіть, от із великого Путіну, наприклад, можуть щось забути потім коли-небудь чи ні? Путіну? Так. Ні, Путін вже став в один рядок світових диктаторів, людожерів. Я думаю, там вже все в порядку.